Слухоманія. Привіт, друзі! З вами Кузьма, і сьогодні в Слухоманії ви почуєте завершення розповіді про формацію Afro-Celt Sound System, яка, як видно вже з назви, поєднує в своїй творчості традиційну музику Африки з її ритмічністю та Ірландії з її мелодійністю. Але перед тим, як почати, не можу не згадати улюбленого партнера нашої програми – Європейський університет, котрий зі своїх студентів робить справжніх спеціалістів. Слухоманія. Отож, про Afro-Celt Sound System. Продюсер і учасник гурту Саймон Емерсон стверджує: «Ми показали своєю музикою достеменно, що то таке. Що глибше ти занурюєшся в європейську музичну традицію, то далі ти йдеш і в африканську традицію також. І навпаки. Особисто я вірю, що існувала неолітична культура, яка була значно більш розвиненою, ніж ми зазвичай вважаємо. Мулярі, будівники і музиканти жили в однаковий спосіб, однаково сприймаючи світ як у північній півкулі, так і у південній. Існувала загальна духовність, а також спільна музична мова. Оце вірить Саймон Емерсон. Чи було воно саме так, можна засумніватися, але ми можемо почути теперішнє справді гармонійне поєднання. Афрокельти, пісня називається «Big Cat». Композиція «Великий кіт», або, як вони кажуть в себе, «Big Cat» від Afro-Celt Sound System. Можете собі уявити, яке шоу являють собою живі виступи команди. По-перше, така купа різнобарвного піпела, по-друге, дивні музичні інструменти, музика, що вводить у транс, а крім того, африканські традиційні танці, що виконує на сцені Демба Бері, шановний народний артист Африки. Оскільки техно і хіп-хоп є для нового покоління преферабельною музикою, то відповідно і афрокельти сплавлюють свою традиційність зі свіжими віяннями. Енфолі Куєд, який грає на африканській курі, стверджує, що років 10 тому він і гадки не мав поїхати з Кенії до Європи, а потім його запросили в Бельгію до консерваторії викладати гру на курі. І він зрозумів, що в світі щось пішло не так, як раніше. А змішування стилів радше допомагає йому просуватися вперед, бо Енфолі може тоді бачити свою музику в нових контекстах, не втрачаючи при цьому зв'язку з власним корінням. Ставлю вам інструментал з другого альбому Афрокельтів «Release», а композиція зветься «Lovers of Light» – «Коханці світла».
В ефірі Слухоманія про Afro Celt Sound System. Той же Enfoli Quiet поєднався до команди під час запису другого альбому. І загалом у групі так багато постійних і тимчасових учасників, все пливе, міняється, але можна хоч потроху розповісти, що то за люди, які створюють цю гіпнотичну музику. Отже, Саймон Емерсон, про якого вже згадувано в цій та попередній програмі, продюсер і гітарист, фронтмен команди. Його батько теж був музикантом і мав свою психоделічну групу «Скру». Тож Саймон з дитинства розумівся на різних альтернативах до мейнстріму. В молодості він грав панк і регі, і потім був серед тих, хто формував стиль AC Jazz. Через свою давню любов до афромузики почав співпрацювати з нігерійською зіркою напряму афробіт Фела Куті. Саймон Емерсон кілька разів номінувався на Греммі за участь у різних проєктах. Він активно співпрацює з лейбом Real World, що належить знову ж тому Пітеру Гейбріелу. До речі, Саймон не вміє писати, бо має вроджену дислексію. Втім, це не завадило йому закінчити університет за спеціальністю філософія і психологія. Давайте, ну, поки що послухаємо композицію Love Begins Again. Життя починається знову, а тоді продовжимо. This is the day. The change begins. The land and the sky are quiet. Silence moves over the plain. То була пісня «Life Begins Again» Afro Celt Sound System. У другій половині програми я познайомлю вас із її учасниками ще ближче. Не перемикайте хвилю. Слухоманія. Інтерпопс.
Слухоманія. Продовжується програма «Слухоманія», присвячена інакшій музиці. Сьогодні це Afro-Celt Sound System. Вокалістом групи є Ярла Ольйонер, виконавець традиційної ірландської музики, себто якраз музики кельтів. Тож він значною мірою відповідає за другу частину назви формації. Ярла стверджує, що сни сняться йому кельтською мовою, а в своїх піснях він відчуває, як занурюється в колодязь. Виріс він у маленькому забитому селі в Південній Ірландії, а до 14 років його голос вже добре знали по всій країні. Юнацькі роки він провів, співаючи по сільських півницях та на змаганнях у общинах селян. А потім почав слухати записи Брайана Іно, Боба Ділана і того ж таки Пітера Гейбріела, котрий потім запросить його до Афрокельтів, куди він потрапив за 15 хвилин після прослуховування. Ось вам зразок його вокалу. Пісня «Go on Spru», романс та початок він драйвовіший. Thinking about my life and how it's gonna turn, and all I really wanna do is find a way to go on through, and all I really wanna do is find a way. I'm afraid of the pain.
Джеймс Макніл, який грає на клавішах, флейтах і чому завгодно, вже в 11 років грав соло-концерти в королівському Альберт-Холі. За походженням він теж із кельтів, до речі. Джеймс мав кілька власних проєктів і часто грав на розігріві у U2, Depeche Mode, Deep Purple і багато інших. І зрештою не міг не потрапити до елітарних афрокельтів. Тепер щодо найцікавішого, особисто мені щирого кельта на ім'я Міртхін. Просто він є, як на мене, практично повним аналогом наших бандуристів або козаків на вигляд. В Afrokelt Sound System він грає на арфі. Він виступив з цим інструментом по всьому світу і кілька разів пробував себе з електроарфою, але зрештою залишився вірним старокельтському варіанту. В 94-му році його запрошували на Real World і залучено до формації, про яку ми зараз і говоримо. Послухаємо енігматичну композицію більше кельтського напряму, яка називається «I think of». Я думаю про... І три крапки. Тож,
бачимо, що у формації зібралися самі зв'язди, тож це вам не попсана якісна, а еліта. Чорні виконавці також були до того вже добре знаними у своїх колах. Енфолі Куєт, який грає на корі, африканському струнному інструменті, вже був знаменитим у Гвінеї, Малі, Сенегалі і Гамбії. Муса Сісокхо, традиційні барабани, грав практично з усіма найбільшими музикантами Африки. Демба Бері, який на концертах виконує танці поселень Західної Африки, виступав на всіх найбільших місцевих святах. Тож такий спосіб відновлення старовини є нескінченно кращим, ніж політичний міфологізм тоталітарного типу, а тим більше, коли він поєднує людей різних культур і при тому найкращих у своїх напрямках. На прощання я дякую за підтримку програми інтернет-провайдеру Infocom, що опікується нашим сайтом www.fdr.com.ua, на який вас і запрошую, і Європейському університетові. Наступного разу розповім вам про постпанкову формацію B-52s, а на прощання з афрокельтами слухаємо класну інструментальну композицію «Release It». До ефірі був Кузьма. Тримайтеся!